Із 23 листопада цього року по 31 січня 2017-го. Кожен, хто бажає зробити власний внесок у розвиток Бердичева, може це зробити за рахунок бюджету участі, або, як його ще називають, громадського бюджету. На черговому засіданні профільної робочої групи нагадали, місто сформувало даний бюджет у розмірі 600 тисяч гривень. Бердичів поділили на 6 районів, на кожен з яких виділять по 100 тисяч. Мешканці, які хотіли б, мають ініціативу будівництво майданчиків, там створення громадського простору, парків, освітлення, дороги, будь-що прийде на думку активного мешканця, він може оформити це в просту заявку. Вона складається з 7 пунктів, де буде описано, що це за проєкт, яку він має користь для громади, він має бути загальнодоступний. І також цю ідею потрібно обговорити своїми сусідами, своїми знайомими і заручитися їхньою підтримкою. Нам потрібно, щоб ви подали разом з цим проєктом ще 10 підписів людей, які також підтримують ваш проєкт. Після цього ми зареєструємо цей проєкт у нас в міській раді, і його почнуть опрацьовувати наші структурні підрозділи. Це вони попадуть до заступників профільних. Якщо у цього проєкту будуть якісь питання до автора, ми запросимо цю людину і на робочій групі постараємося допомогти цей проєкт чи більше правильно порахувати, чи зробити якісь зміни. У робочій групі не приховують, вони взялися за впровадження інструменту, який у більшості людей в усій Україні викликає скепсис. Надто вже високий, мовляв, рівень недовіри між народом та владою. Що ж, зауважують, думається, не варто таки чекати, коли замість тебе, біля тебе, хтось щось покращить. Коли було оголошено про рішення виділити з міського бюджету 600 тисяч гривень на проекти та ідеї громадян, відповідно, нам потрібно пробити цю стіну недовіри, що ці кошти можуть бути реалізовані і використані не так, як потрібно. Відповідно, це є тенденція по всій Україні, це не тільки притаманно для міста Бердичів. Ось тому дуже важливою, про що буде говорити Роман, є інформаційна кампанія «Достукатись до людей», для того, щоб вони повірили в дієвість даного інструменту, в його ефективність, і щоб люди могли б залучатися до участі в управлінні містом, щоб вони виховати і прищепити їм відповідальність за своє місто. Проект має зачепити людину, зацікавити її, змусити використати шанс, що дається містом, в якому вона мешкає. На цьому принципі будуватиметься інформаційна кампанія у Бердичеві, присвячена впровадженню бюджету участі. Розробляючи кампанію інформаційну, ми опиралися на поняття індивідуалізму. Це чоловік може прикоснутися к бюджету, може прикоснутися к управлінню містом, може прикоснутися к створенню своєї мрії за счет взаємодії з властю, за счет доступу к бюджетним деньгам. Коммуникация будет в трех классических ключах. Это будет радиоролик, это будет видеоролик и это будет наружная реклама. Ее главный тезис – осуществляй мечты свои, осуществляй мечты своих детей и осуществляй мечты общества за счет бюджетных денег. У робочій групі подбали про те, аби створити відповідний сайт. Вийти на нього можна з офіційного порталу Бердичева. Спеціальна вкладка праворуч під календарем. Або набравши адресу громада.бердичів.com.ua. Є чіткий графік дат, на сайті його можна переглянути. Є коротка інформація по самому бюджету участі, по конкретно бюджету участі в Бердичеві, які в нас є особливості. Ну і саме головне, що в принципі можна з електронної сторінки скачати паперовий бланк заявки або пропозиції. Можна заповнити онлайн для того, щоб не ходити і не носити, і перевірити, подивитися зразок, щоб в принципі максимально просто було заповнити, розмістили такий зразок, щоб людям було доступно. Крім цього, на сайті постійно публікуються новини і є відповідний блок контактів, де можна отримати роз'яснення з тих питань, відповіді на які ви не знайшли на сторінках ресурсу.
Отже, сформуй ідею, вирахуй її приблизну вартість та, зрозуміло, май не перевищувати 100 тисяч гривень. Заручися підтримкою людей і вперед. Прийом заявок закінчується 31 січня 2017-го, нагадують у робочій групі. З 1 по 28 лютого проекти оцінюватимуть на дотримання всіх вимог та на реальність впровадження. Час з 1 по 15 березня віддається на голосування городян, і вже 16 березня планують оголосити переможців. Проект повинен бути реалізований до 31 грудня 2017 року. Вже близько 40 міст України взялися за впровадження у себе громадського бюджету, інформують у робочій групі. Починаючи з 23 листопада, реальна можливість зробити своє місто кращим з'явилася і у бердичівлян.